Головним винуватцем Голодомору була Москва. Кремль був і залишається вбивцею, головним злочинцем, який спланував і вчинив акт геноциду проти українського народу, був тоталітарний радянський комуністичний режим. Ідеологічною основою для дій радянського терору став великодержавний російський шовінізм. Я звинувачую російський шовінізм. В масштабних злочинах проти людяності. Від агресії російського шовінізму постраждав кожен сусідній з Росією народ. По всьому периметру російської держави не існує жодної країни, з якою Кремль підтримував би рівні і доброзичливі відносини. Глибока вікова хвороба російського шовінізму і зневаги до кожного сусіда, його культури мови. Чи релігії сьогодні активно заохочується режимом Президента Путіна? Фактично, шовінізм проповідується з найвищих кафедр і духовних престолів Росії. Погляньте, з якою ненавистю і злобою російський шовінізм навіть зараз продовжує заперечувати Голодомор, захищаючи і аргументуючи людожерство Сталіна та зводячи йому пам'ятники. Російський шовінізм намагається будь-якою ціною виправдати агресію Кремля проти всіх націй українців, кримських татар, білорусів, литовців, латвійців, естонців, казахів, народів східної Європи та Центральної Азії. Захищаючи Сталіна, вони прагнуть обстояти війну проти інакодумства, свободи, проти волелюбної частини самої Росії, її ліберального середовища. Як глава українського уряду я підтримую сьогоднішню ініціативу наших балтійських партнерів, які розпочали процеси стосовно притягнення до міжнародної відповідальності за комуністичні злочини. Над комуністичним режимом і російським шовінізмом рано чи пізно, але неминуче, буде здійснено правосуддя і проведено міжнародний трибунал. Понад 70 держав світу. Визнали історичний факт голодомору. Можна сказати впевнено, що це ті країни, які шанують пам'ять про голодомор. І вони і є справжньою коаліцією найвищих людських цінностей демократії і гуманізму. Наша цінність це свобода і повага до людини. Це віра в людську гідність і добре життя для кожного. Вірю в таку Україну. Вона народжується зараз в сильну, в стійку, впевнену Україну. Вірю в Україну, вільну від зовнішньої загрози, вільну від страху і бідності. Вірю в Україну, яка здолає нинішні випробування. Будьмо сильними, будьмо мудрими, будьмо вільними. І ми зробимо все навіть неможливе.